Невизначений термін без холодної води. Із 9 листопада її постачання на Дніпропетровщині під питанням. Воду погрожує перекрити ДТЕК. Дніпровським електромережам заборгувало комунальне підприємство «Аульський водовід». Якщо йому вимкнуть світло, міста Кам'янське, Новомосковськ, Дніпро, Верхньодніпровськ, а також Криничанський і Дніпропетровський райони залишаться без водопостачання. Тоді під загрозою опиниться опалювальний сезон на всій Дніпропетровщині. Без води виникне пожежонебезпечна ситуація. Наразі керівники підприємств намагаються дійти згоди. За попередніми даними, вирішення конфлікту назріває наступне. Мешканці, що мають борги перед Аульським водоводом, будуть сплачувати їх одразу ДТЕКу. І ось вже маємо свіжу інформацію на цю годину. Дніпро без води не залишиться. Під питанням відключення водопостачання у Кам'янському. 9-й канал і надалі слідкуватиме за ситуацією.